Всім привіт, з вами Картинас, і я знімаю обзор мого дракона в Майнкрафт. В Майнкрафт. А ну щось попробуємо. Шкода, що так не можна. Коротше, погнали. Так, це дракошка. Кошка. Ні, дракошка. Будував я його сам. Чесно. Дракон дуже класний. Так що, як хто хоче цю карту цього дракона, став лайк, підписуйся на канал. І цей дракон буде з картою в програмі Maps for Minecraft. Це лишнє. Так. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, бо я знімаю багато відео і не встигаю їх закинути, але їх в мене дуже багато. Коротше, ви поняли. Підписуйтесь на канал, став палець вверх. З вами був Крутой Нас. Звісно, це не кінець. І зараз я покажу, як зробити вогняний лук. Для цього вам потрібно зробити ось тако. Ось так. Вириваємо ямку на 1×4. Ну, ось так. Вкладаємо ось тако. Або 2×4. Не знаю, це рішати вам. Беремо. Зараз я покажу. Ай, ми там пролив. Беремо лаву, заливаємо ось так. Блін. Вот що треба ще зробити. Тут ще треба вирити ямку на 2. Вириваємо ямку ось тако на 3. Беремо лаву, заливаємо зверху. Обгороджуємо. Ось так. Я так кажу обгородити, тому що так воно ліпше виглядає, та якби якийсь портал або як... Так, тепер беремо. Я візьму літнє. Може розтопитися. Ой. Та чому вона не ламається? Зробіть ось тако. Потім берете ваш лук, стріляєте. А де стріла? Ви бачите? Так, тепер покажу. Тепер треба зробити ось так. Я показую, що воно буде робити. Ось так. Тепер спавнимо якогось моба. Давайте кріпера. Пару штук.
Беремо наш лук. А щоб було видно під... Коротше, стріляємо. Попав! Ось бачите. Що я взяв? Ну що, не попав. А щоб було видно, то вам треба ні, так не вийде. Коротше, вам видно не буде. Треба так котик стріляти. Ну, кріпера вбили. І кому сподобалось це відео, став лайк. Не забудь про дракошу, якого я старався зробити для тебе. І зараз я щось зроблю круте. Ні, кріпера нам не треба. Шерсть ламаємо. Беремо обсидіан. Карту я дуже довго старався зробити. Так, так. О, і ще вогняні крила треба зробити. І тут треба мені позначити. Так, тепер рахую скільки. 3. А тут. 2, 4. А звідки вода? What the fuck? Тупа вода. А звідки тут вода взялась? Коротше, не горять. Але він не буде зручний, бо я вже карту закинув. То можете робити самі. До цього вам потрібно взяти відро. Ого, як класно. Пока-пока.